Всім привіт! Мене звати Ліза, я технічна художниця компанії Retro Style Games. Сьогодні я б хотіла розповісти вам про такий інструмент, як Leonardo AI, його основні функції та на яких реальних робочих задачах його можна застосувати. Почнемо з знайомства з інтерфейсом Leonardo AI. Він не важкий, насправді, по центру тут продубльовані функції, якими користувачі послуговуються найчастіше. Також тут є кілька поширених гайдів і роботи інших користувачів, які можна переглянути, ними можна надихнутися, можна подивитися, які там були промпти, і, можливо, відтворити їх у себе. Власне, основна функція Leonardo AI – це генерування зображень. Почнімо з них. Для того, щоб перейти в відповідну вкладку, потрібно натиснути на кнопку Image по центру чи ліворуч, і нас зустрічає вікно, там, де ми бачимо рядок для промпти схову, ваші попередні генерації по центру і панель налаштувань ліворуч. Сьогодні будемо розглядати на прикладі іконок для нашої гри, і в даному випадку мене цікавить нагенерувати іконку металевої рукавиці. У мене вже є прописаний промпт, ось він тут. Базово все, що вам треба зробити, це просто натиснути кнопку Generate. Однак нам зазвичай не вистачає просто базових налаштувань, тому переглянемо, які у нас є ще можливості. Перш за все, це вкладка моделей. Якщо її відкрити, тут можна переглянути, їх тут більше ніж 10, досить багато. Єдине, на що зважайте, що для різних моделей будуть доступні і або недоступні різні функції. Продовжимо поки з Phoenix, не хочу перемикатися. Далі у нас є вікно Prompt Enhance. Що це таке? Це автоматичний покращувач вашого промпта. Якщо ви не хочете довго думати, якщо у вас немає знань, як його краще написати, ви можете його залишити увімкненим на on або автоматик. Що це означає? On, він завжди буде покращувати ваш промпт. Автоматик буде покращувати короткі промпти, він буде їх більше розширювати, однак з довшими промптами, які вже виглядають пропрацьованими, він буде менше працювати. Я не дуже люблю користуватися покращенням промпта, я його наразі вимкну. Далі в кожної моделі є свої засетаплені стилі. Вони, знову ж таки, для різних моделей будуть різні, і в цілому їхня функція тут досить очевидно прописана. Вочевидь, якщо ми виберемо стиль 3D-рендер, то ми отримаємо зображення, що буде імітувати 3D-рендер. Якщо ми виберемо стиль фешн, то, можливо, нам зроблять якусь фотографію з модного магазину і так далі. З інших цікавих налаштувань, яке не повсюди є, це контраст, що буде вказувати, який баланс чорного та білого буде на вашому зображенні, якщо раптом вам це важливо. Співвідношення сторін є засетаплені, є 2:3, 1:1 квадрат, 16:9, однак насправді ви можете натиснути Custom і налаштувати його під себе, в залежності від того, який результат вам потрібен. Є кілька generation модів, це Fast, Quality і Ultra. Fast найкраще для повсякденної генерації, коли вам просто потрібно щось попробувати, подивитися, підібрати промпт, поекспериментувати. Однак ви можете звернути увагу, що в режимі Fast найбільший розмір генерації він буде в районі 1120 пікселів на 1120 пікселів для квадратного зображення, чого в більшості випадків вам не буде вистачати, тому, власне, у нас є режим Quality, який вже піднімає максимальне зображення до 1800 пікселів по одній стороні. Ну і насправді навіть є режим Ultra, який дозволяє вам генерувати зображення більше, ніж 2К. Однак потрібно зважати, що ці зображення більше, ніж 2К будуть генеруватись певний час, до цього потрібно бути готовими і враховувати це в своїй роботі. Далі ви також можете обрати, скільки зображень буде вам генеруватись водночас. Максимум 8, мінімум 1. Налаштування, яке би я просила вас ніколи не трогати і переконувати, що воно завжди увімкнене, це Private Mode. Для чого? Для того, щоб користувачі інші в Leonardo не могли переглянути наші генерації і піддивитись наші корпоративні секретики. З приємного, цікавого це колекції, для чого вони потрібні? Для того, щоб можна було гарно організувати свою роботу, коли вас багато, коли ви працюєте над багатьма проектами, і вам потрібно якимось чином їх розмежовувати між собою, і потім мати змогу краще між ними перемикатись і легше шукати. Зараз я працюю над іконкою для Ocean Keeper, і відповідно я обираю колекцію Ocean Keeper. Її можна створити нову, якщо натиснути New. Більш того, можна створити підколекцію в колекції, якщо я хочу розмежувати в межах одного проєкту, іконки, фони, персонажів і так далі. І Advanced Settings, знову ж таки, для різних моделей вони будуть виглядати по-різному. По-перше, можна вибрати підмоделі в межах одної великої моделі. Тобто у нас є модель Leonardo Phoenix, в неї є дві підмоделі, версію 09 і версію 1, є підмоделі для Flux, є підмоделі для інших моделей. Загалом їх можна перемкнути тут.
якщо не згодом. Потім фоторіл буде генерувати більш фотореалістичні зображення, такі стокові. Negative prompt, якщо ви відчуваєте, що ви не можете досягнути бажаного результату одним позитивним промптом, вам потрібно явно прописати, чого вам не треба на генераціях. Тоді ви вмикаєте повзунок Negative prompt тут і прописуєте його у вікні промпта згори. Transparency, якщо у вас є необхідність ваше згенероване зображення одразу вивезти з фона, Леонардо тоді десь себе під капотом виріже вам з фона і поверне картинку на альфі. Є тайлінг, якщо у вас є необхідність нагенерувати безшовні текстури, наприклад. І Use Fixed Seed – це більш така технічна можливість. Якщо у вас є необхідність поекспериментувати на базових сталих налаштуваннях, ви вибираєте фіксоване випадкове число, і тоді кожна генерація, яка у вас буде виходити, вона буде починатися з одної і тої самої стартової точки. Зрозуміло, що роботи з текстом не завжди достатньо. Для цього в Leonardo є можливість завантажити референси. Для цього потрібно натиснути на іконку зображення ліворуч від промпта і натиснути View More під вкладкою Image Guidance, щоб переглянути усі можливі налаштування. Для різних моделей наразі недоступні абсолютно всі налаштування. Принаймні для Phoenix і для Flux вони недоступні. Для інших моделей в більшості своїй ви можете обрати всі перелічені опції. Однак основні референси, які вам будуть потрібні в більшості випадків, це Image-to-Image, Content Reference і Style Reference, вони доступні повсюди. Я генерую метрову рукавицю, відповідно, я би хотіла завантажити зображення мокапу рукавиці, які я зробила колись давно на більш ранніх стадіях розробки гри. Я можу обрати її тут, якщо я вже її завантажувала. Я можу натиснути Upload Image, якщо я його не завантажувала, і воно в мене десь на комп'ютері. Тобто тепер, якщо я натисну Generate, то генерація, яка в мене буде виходити, вона буде значною мірою базуватися на тому, що я завантажила в Leonardo. Такі налаштування, знову ж таки, вони будуть трошки різні для різних моделей, але переважно все, що ви обираєте, це те, наскільки сильно ваш референс буде впливати на вашу генерацію. Тут не так, як в Stable Diffusion. В Stable Diffusion, чим більше у вас було би число, тим значнішою була б різниця між референсом і вашою генерацією. Натомість в Leonardo, чим більше у вас число, тим сильніша генерація буде схожа на сам референс. Тобто, якщо вам потрібна більша різниця, ви зменшуєте значення сили. Референсів може бути більше, ніж один. Мені недостатньо в цьому випадку референса тільки по формі, по тому, як буде виглядати рукавиця загалом, цей мокап. Мені його недостатньо. Я би хотіла, щоб моя генерація ще й відповідала по стилю вже готовим іконкам, які є в грі. Знову ж таки, ми натискаємо іконку зображення ліворуч від промпта, і цього разу вибираємо, до прикладу, Style Reference, який ми можемо завантажити вже готовий ікон. Тут трошки інші налаштування, вони не повзунком задаються, а буквально значеннями сили як низька, середня, більша, супервелика сила. Але в цілому, суть та сама, ми обираємо те, наскільки сильно наш референс буде впливати на генерацію. Між референсами можна перемикатися, їх можна комбінувати. Можна натиснути тут кнопку вимкнення, наприклад, для конкретної генерації, якщо саме для неї я не хочу, щоб цей референс використовувався. Можна вимкнути назад. Можна натиснути на референс, до прикладу, і змінити зображення, якщо натиснути, знову ж таки, на іконку зображення. Можна вибрати режим, в якому використовується цей референс. Там, до прикладу, якщо зараз я розумію, що мені не потрібно, щоб це зображення було image-to-image, я би хотіла, щоб це був контент-референс. Тоді я обираю нову функцію тут, підтверджую, і вже для цього самого зображення змінюються параметри. Для іншого, що нам пропонує Leonardo в роботі з моделями, це аналог Lora в Stable Diffusion, який тут називається Elements. Для Phoenix він недоступний поки що, тому перемкнемося на іншу модель. Я би хотіла перемкнутися на Illustrative Albedo. Тепер, коли ми натискаємо на іконку зображення, ми бачимо, що нам доступно багато елементів. Їх реально багато, вони трошки відрізняються для різних моделей, є сенс їх усі переглянути і зрозуміти, що вам саме потрібно. Максимальна кількість, яку ви можете обрати, це 4 штуки. Більш того, зважайте, що з кожною накинутою лорою час вашої генерації буде відповідно збільшуватись. Це потрібно враховувати в Roblox і відповідним чином налаштовувати свої процеси. Я би обрала вже 4 лори. І ось ви бачите, що вони всі тут у мене тепер поруч з референсами перечислені. Тому ж таки так само йому можна задати силу. Силу 1 це там 100%. Якщо я зменшу, то лора буде меншим чином впливати на генерацію. Збільшу, буде більшим чином впливати на генерацію. Відповідно, ми можемо їх скомбінувати, подивитися по черзі, як вони будуть виглядати. Ми можемо насправді дивитись не по черзі, ми можемо запустити водночас кілька лор. Можемо вимкнути референси, вимкнути лори, подивитися різні комбінації. Досить фіксативний інструмент, який дозволяє отримати
отримати багато різноманітних результатів, щоб зрозуміти, що саме вам підходить і як вам далі працювати. В роботі з референсами в Leonardo є кілька нюансів. Перш за все, чим їх більше і чим у вас більше лог, тим довше будуть робитись генерації. По-друге, як я вже казала, для різних моделей доступні різні режими референсів і доступні різні логи. Тому, коли ви будете між ними перемикатися, є ймовірність, що щось стане недоступним, і ви побачите іконку жовтого знаку оклику, як у мене тут зараз, на елементах, які не будуть працювати з даною моделлю. Також дуже важливо враховувати, що розмір вашого референсу, його співвідношення сторін, має співвідноситись з фінальною генерацією. Наприклад, у мене зараз рукавиця завантажена в прямокутному розмірі, в той час як співвідношення сторін генерації квадратне. І ми бачимо, що на моїй генерації пальці обрізається верхівка рукавиці, що мені не дуже підходить. Це не супер, це легко правиться. Для цього вам потрібно просто натиснути на ваш референс і натиснути кнопку Match, що автоматично змінить налаштування моєї генерації і піджене співвідношення сторін референса до співвідношення сторін самої генерації. Є ще кілька невеличких інструментів для роботи, власне, з промптами, які можна переглянути, якщо натиснути іконку зірочок ліворуч від кнопки Generate. Перше, ви можете згенерувати випадковий промпт, якщо вам це по якійсь причині потрібно. По-друге, ви можете покращити ваш поточний промпт, що в цілому є аналогом функції Prompt Enhance ліворуч в панелі керування. Однак, в той час, як функція Prompt Enhance вона доступна не для всіх моделей, Improve Prompt саме тут ліворуч від кнопки Generate буде доступний. Що він робить? Власне, ви на нього натискаєте, Leonardo трошечки думає і покращує ваш промпт таким чином, як він думає, що він буде краще працювати. Я б не сказала, що це завжди працює саме так, як вам потрібно. Наприклад, якщо модель, якою ви послуговуєтесь, має певну специфіку, наприклад, вона натренована на дуже реалістичних зображеннях або на зображеннях людей, то оцей Prompt Enhance може вам включати в ваші генерації, в ваші промпти ці елементи. Відповідно, на іншій більш фотореалістичній моделі, в той час, як мені потрібно щось якась більша стилізація, Prompt Enhance міг би мені включити оці елементи реалізму, якими б мені тут не дуже підійшли. Також ми можемо Edit with BI. Що це таке? Бачимо нашу генерацію. Вона нас в цілому влаштовує, але я б хотіла щось в ній змінити, якусь невеличку деталь. Для цього я можу натиснути Edit with AI і прописати, що саме я би хотіла зробити. Наприклад, в цьому випадку я б хотіла, щоб моя рукавиця була червоною, тому я пишу Make it red. Натискаємо Done. І зараз Leonardo трошки змінить мій промпт, допише в нього слова, які будуть вказувати на колір генерації. Воно, знову ж таки, не завжди буде працювати саме так, як ви очікуєте. Інколи цього може бути недостатньо, особливо, якщо у вас вже є референс по стилю, наприклад, у мене тут референс по стилю блакитного кольору, і, відповідно, ця блакитність буде перекидуватись на генерації. Гарною ідеєю є комбінувати кілька підходів, це зважати на ваші референси, як у мене тут референс по стилю блакитного кольору, це дивитися, що у вас прописано в промпті, щоб там було явно прописано, що це потрібна червона рукавиця, а не будь-яка інша. Ну і також зважайте, що у нас все ще є функція лективного промпта, де ми можемо прописати те, чого ми не хочемо. В даному випадку я можу тут написати blue, і генерація наступна, яку я отримаю, з великою імовірністю буде ще менш блакитною і вже ближче до цієї червоної рукавиці, яка мені потрібна. Повертаючись до прикладів реальних задач, це дуже поширена ситуація, коли в нас є якийсь мокап або скетч, у нас є необхідність його якимось чином змінити або прорендерити. Там в випадку цих іконок, наприклад, у нас було дуже багато їхніх заглушок, у нас була необхідність їх довести до якогось фіналу і зробити це швидко і без зайвих зусиль. Власне, це приблизно так і відбувалось. Ми закидували референс зображення, ми закидували референс по стилю, якщо він у нас був. Отримуємо якісь результати з Leonardo, які можна ще додатково наколажити, або допрацювати вже власними руками, або скомбінувати з іншими генераціями і або своїми роботами. І в результаті отримати фінальну іконку, створення якої займає набагато менше часу. Власне, зараз у себе на екрані ви можете переглянути процес нашої роботи над іконками, їхні стартери, початкові, заглушечні мокапи, їхні фінали та все, що у нас було між цими двома етапами, з чим ми працювали в процесі виконання завдання. Інший зі способів генерації зображення в Leonardo – це Flow State. Він трохи відрізняється від того, як генерується звичайне зображення. З звичного у нас все ще є вікно промпта,
Однак у нас немає можливості явно обрати модель, вона буде залежати від того, які налаштування, які пресети і що у вас буде прописано в примці. З наявних налаштувань, перш за все-таки стилістику ми трошки більш-менш можемо обрати. Це те, що тут називається вайбом. Від анімешної до чогось, що намальовано фарбами, до фотореалістичних і так далі. Я б обрала sci-fi та свої рукавиці. Можемо повпливати на освітлення. Можемо обрати те, як буде себе поводити камера на цьому зображенні, якою вона буде. І можемо обрати кольорову гаму від неонової до якихось градієнтів, до теплого світла, до холодного і так далі. З іншого, все ще співвідношення сторін, абсолютно такі самі налаштування, як в звичайній генерації зображень. Також є покращувач примта, Private Mode наполягаю ще раз залишати улюбленим. І Scroll to Generate, це означає, що в наступному вікні, коли ви будете переглядати свої генерації, ви зможете просто їх проскролювати, а не перемикатися кнопкою. Відповідно, натискаємо Generate, трошки чекаємо, і в результаті отримаємо вікно, яке ми можемо нескінченно скролити і переглядати результати генерацій, поки не знайдемо саме ту рукавицю, яка нам підходить. Я би сказала, що мені ось ця підходить. Що ми тепер з нею можемо зробити? Можемо її одразу зберегти в бібліотеку, ми можемо її зберегти в якусь колекцію, можемо її викачати як є, можемо її збільшити в розмірі, якщо у нас є в цьому необхідність. Однак, якщо вона нам в цілому окей, але я б от ще хотіла подивитись результати, то ми натискаємо More Like This, але ця генерація буде використовуватись в якості референса для всіх наступних генерацій. Бачимо, що ці нові генерації, які ми отримуємо, вони трошки менш роздроблені по своїй стилістиці або по своєму контенту, ніж ті, що були до цього, більш схожі одна на одну. Хоча на цьому етапі ще не настільки, щоб вони були аж майже зовсім однакові. Далі абсолютно те саме ми робимо, гортаємо, шукаємо те, що нам підійде, натискаємо More Like This, отримуємо ще одну ітерацію. Там, де вже ці нові рукавиці, вони будуть набагато більш між собою схожі. Ми можемо вже більше прискіпуватись до якихось нюансів і обрати от саме ту деталь, яка нам підходить. Тут вже кінець, далі ми обирати не можемо, але знову ж таки з цими генераціями ми можемо зробити все, що попередні були. Це зберегти, відправити до колекції, апскейбнути і просто викачати. Інша цікава функція Leonardo – це можливість генерувати зображення в реальному часі. Наприклад, якщо вам потрібно підібрати працюючий ґрунт, і ви не хочете кожен раз чекати по 20-30 секунд для вашої генерації. Можемо перейти в вкладку Real-Time Generation, бачимо перед собою ось таке вікно. Що тут є? Перше, як завжди, рядок для фронта. Продовжимо з нашою рукавицею. По-друге, є непрямий спосіб впливати на стиль, це, власне, випадаючий список праворуч, там, де ми можемо обрати, що нам потрібно. Чи це має бути щось анімешне, чи це має бути якісь зображення, чи це фотографія і так далі. Далі, знову ж таки, немає явного способу обрати модель як таку, однак у нас уже наперед визначені певні елементи. Це дитяча ілюстрація, анімешність, якась folk-art illustration і чорно-білий coloring-book. Можете звернути увагу, що ознаки в цих елементах рухаються як в меншу, так і в більшу сторону. Тобто, якщо я порухаю туни аніме в більшу сторону, я таким чином підкреслю от саме цю анімешну картунову стилістику. Однак, якщо я посуну в мінус, то анімешність і картуновість зникне, і ми отримуємо якийсь результат, який буде менше до цього схожий. Ну і, власне, основна задача ось цього Real-Time Generation – це те, щоб ви могли в реальному часі змінювати свій ґрунт і переглядати результати, які ви зможете з ними отримати. Скажімо, ви отримали генерацію, яка вам підходить, з якою ви хотіли далі працювати. Її можна викачати як є, однак якість трохи прикра, тому що для того, щоб мати змогу отримувати ці зображення в реальному часі, є необхідність в тому, щоб зменшити їхні розміри, щоб потрібно було менше компутаційних сил, щоб ми могли одразу отримувати ці зображення. Тому, якщо вам вона потрібна в першій якості, ви можете натиснути Creative Upscale, якийсь час почекати, і ваша генерація добавиться в вашу бібліотеку, де ви зможете її переглянути і викачати. З інших потенційно корисних інструментів це можливість не просто редагувати свої зображення або редагувати їх в реальному часі, це можливість ще їх між собою композувати, робити колажі і вже одразу з цього отримати генерацію. Для цього ми можемо перейти до інструменту Real-Time Canvas. Зустрічає ось таке вікно,
Як завжди, у нас знизу є рядок для промпта, який ми можемо ввести. Так найцікавіше, що ліворуч у нас є вікно, в якому можна щось редагувати, щось малювати, щось генерувати, тобто якимось чином компонувати між собою різні елементи. Ми можемо завантажити зображення, на основі якого буде робитися генерація. Окрім цього, ми ж можемо і в реальному режимі щось до нього змінювати. Можемо до цього зображення довантажувати ще зображення з комп'ютера. Наприклад, я вважаю, що цьому зображенню не вистачає рибок, тому я можу перейти до файлів на своєму комп'ютері і обрати вже наперед заготовлене зображення, яке в мене є. Воно вставляється сюди в цю робочу зону, ним можна будь-яким чином маніпулювати, з ним можна працювати, можна його відзеркалювати, видаляти, робити все, що завгодно. Можемо насправді ж і просто погенерувати щось поверх. Для цього потрібно натиснути на іконку Generate, трошки нижче під іконкою Add Image, і прописати те, що вам потрібно. Мені потрібен корал. Одразу пропишу, щоб на блакитному фоні, аби його було легше вписати в це зображення. Можемо його зменшити, прилаштувати сюди, і ось воно одразу впишеться в нашу генерацію. Справді, ми ж можемо і одразу вирізати цей корал з фону. Якщо натиснути на нього, у нього тут є типу кілька функцій, і можна натиснути Remove Background. Ну, не завжди буде працювати. Інколи воно може погано працювати, особливо якщо генерація, як зараз, не дуже сильно відрізняється по кольорам від свого фону. Однак для більш контрастних зображень це працювало би, і це би трохи полегшило вам роботу. Ну і там з іншого, насправді, ми ж можемо ще й помалювати по цьому зображенню. Якщо обрати пензлик, обрати колір, який нам потрібен, і домалювати поверх об'єкти, які нам треба. Я там фон домалюю, наприклад, поверх. Ну і також у нас є функція Erase. Якщо вам тут щось не подобається, ви можете це стерти і отримувати чорний бекграунд, який потім можна чи замалювати, чи заповнити, щось з ним зробити. Отже, що потім можна робити з цим? Так само, як і в Time Generation, у нас немає явного способу обрати стилістику. У нас є трошки менш явний, це випаде з випадаючого списку якийсь режим. Ми його вибираємо, трошки думає генерація і перемикається. Зараз вона не дуже сильно змінилась, просто тому що у мене Creativity Strength виставлена досить низька. І відповідно, чим більше я буду її робити, тим сильніше буде відрізнятися фінальна генерація від того зображення, яке в мене представлене ліворуч. Ну і, власне, якщо ви щось зробили, результат вам підходить, ви би хотіли працювати ним далі, перше ви можете натиснути Instant Refine, який зображення, яке ви отримуєте праворуч, вам трошки його покращить, витягне по якості, трошечки буде приємніше з ним далі працювати. Ви можете його апскейлити абсолютно так само, як і в Real-Time Generation, і вже далі робити з ними ті функції, які вам необхідно з ними робити. З останнього, і що не стосується генерування саме зображень статичних, це можливість генерувати в Leonardo відео. Для цього натискаємо, власне, на розділ відео і переходимо у відповідне вікно. Інтерфейс схожий на те, як виглядав інтерфейс генерування зображень. Це промпт згори, це можливість додати референси, це можливість зробити якісь налаштування. Однак є кілька нюансів. Перш за все, це власне ціна генерації відео, вони набагато дорожчі, ніж генерація зображень. По-друге, з моделей, принаймні на цьому етапі, у нас доступна тільки одна, хоча Leonardo обіцяють нам в доступі майбутньому ще 3. З іншого, це те, що у нас немає можливості вибрати кастомну співвідношення сторін, і знову ж таки, зараз у нас є можливість генерувати відео лише в 480 пікселів. У нас доступний Prompt Enhancer, нагадує про приватний режим, так само можна додати свої генерації до колекції. Ну і з додаткових налаштувань це згладжене відео, це інтерполяція між його кадрами, і можливість увімкнути собі негативний промпт, якщо він вам потрібен. З інтересного можна керувати поведінкою камери. В цьому випадку я би собі обрала те, щоб моя камера крутилася в праву сторону навколо об'єкту. Можна вибрати, знову ж таки, те, що називається вайбом, хоча тут, зрештою, менше функцій, ніж у нас було, наприклад, для Flow State. Можна вибрати освітлення, можна вибрати кольорову гаму. Із референсів, як таких,
у нас є можливість наразі обрати тільки стартовий кадр вашого відео, якщо у вас є статичне зображення, на основі якої вам, власне, це відео і потрібне. Тобто ми його обираємо, визначаємо його стартовим фреймом, налаштувань нього ніяких немає, і натискаємо Generate. І, власне, ось такі результати ми отримаємо. Наостанок невеличка технічна функція Leonardo. Я вже кілька разів згадувала про апскейл, про збільшення зображення. Воно є окремим вікном. Тут все досить очевидно насправді. Ви можете завантажити зображення, яке вам потрібно збільшити. Можете обрати, у скільки разів воно збільшиться, або обрати, які будуть параметри цього зображення. Є два режими Legacy і Ultra. Legacy – це там старіший, Ultra буде трохи кращий, хоча, можливо, трошки довший. Це також upscale рестайл, є Realistic і Artistic. Realistic буде вам додумувати при апскейлі менше деталей. Artistic, якщо от в цьому виникне якась необхідність, то він трошки додумує вам деталі, трошки добавить їх, трошечки витягне артистичність вашого зображення. Ну і Upscale Strengths – те, наскільки сильно, власне, от всі ці попередні параметри будуть впливати на фінальний результат, і наскільки сильно фінальний результат буде відрізнятися від вашого вхідного зображення. Особливо, якщо ваше вхідне зображення в поганій якості, вам потрібен досить великий апскейл, відповідно, потрібно нагенерувати досить багато пікселів нових, з того, щоб це зображення збільшити. Натискаємо Upscale, воно додається в чергу знизу, власне, трохи почекати, і ви отримуєте своє збільшене зображення. З цікавого в апскейлі Leonardo дозволяє вам одразу переглянути порівняння до і після вашого результату. Тобто ви можете рухати цим повзунком і дивитися, як деталі змінилися після апскейлу. Наприклад, ось тут апскейли мені трошки додали сюди деталізацію, додумав їх. Якби я вибрала більшу артистичність мого апскейла, то деталі, які би сюди додавалися або змінилися, вони б відрізнялися від фінального чи стартового зображення набагато більшою мірою. Отже, в цьому відео ми розглянули базовий функціонал Leonardo, якого в цілому вистачає для виконання більшості своїх повсякденних задач, для того, щоб допомогти собі в процесі рендеру, для того, щоб пришвидшити свої процеси, можливо, для того, щоб поекспериментувати, подивитися, яких результатів ви можете досягнути з використанням штучного інтелекту. Я сподіваюся, що вам було цікаво і найважливіше корисно. Дякую за увагу і до нових зустрічей!